Більше знань – більше шансів на порятунок людини. У Дніпрі слухачами курсів до медичної допомоги стануть голови ОСББ. У міськраді кажуть, ці лекції – частина програми підвищення кваліфікації керівників об'єднаних багатоквартирних будинків. Та людина, яка постійно в будинку знаходиться і організаційно за нього відповідає, так як будь-який там вчитель, вона має знати основи медичної допомоги і в якомусь екстреному випадку надати цю допомогу людині. Заняття проводитимуть інструктори комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра». Їх головне завдання – навчити голів ОСББ правильно і швидко надавати допомогу потерпілим. Зокрема, при інфарктах, інсультах чи нападах епілепсії. Також експерти розкажуть, як діяти при зупинці дихання і отриманні різних побутових травм. Акцент зроблять на відпрацювання практичних навичок. У нас є з матеріальної бази – це манекени для відпрацювання серцево-легеневої реанімації та штучної вентиляції легень. Є також тренувальні автоматичні дефібрилятори та багато всього. Торік курси до медичної допомоги у Дніпрі пройшли майже 4 тисячі посадовців та працівників комунальних підприємств. Цьогоріч планують залучити до навчання якомога більше голів ОСББ. Загалом їх у Дніпрі понад 1500. На заході вважається, що безпечне середовище, в якому 25% населення володіє навичками до медичної допомоги. Тобто і в разі чого, якщо щось стається, то навколо є точно люди, які знають, що робити. У нас, на жаль, цей рівень набагато нижчий. Цикл лекцій та практичних занять для голів ОСББ стартує вже в серпні. Навчатимуть їх коштом міського бюджету. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».